Вікторія Веселова – сестра 21-річної Тетяни Гаєвської, яка у грудні минулого року випала з 9-го поверху будинку, що на вулиці Зарічанській обласного центру. Там дівчина проживала зі співмешканцем. Сестра Тетяни не вірить, що падіння – випадковість. Вона мала 1,48 м росту. Вона худенька. Перило балкона, включіть, будь ласка, логіку, 1,10 м. Як вона могла сама випасти? Після падіння з 9-го поверху дівчина вижила. Медики діагностували у неї переломи кісток, черепно-мозкову травму, множинні пошкодження внутрішніх органів та ушкодження шийного відділу хребта. Через кілька днів після падіння Тетяна прийшла до тями. Перебувала у реанімації Хмельницької міської лікарні на апараті штучної вентиляції легенів. Правоохоронці кваліфікували подію як нещасний випадок і кримінального провадження не відкрили, каже Вікторія Веселова. Хто би не випадав, порушується зразу, одразу кримінальна справа. Ми зверталися в поліцію, що прийшли до Гаєвської Тетяни в реанімацію, яка була абсолютно при свідомості. Вона хотіла написати заяву, де по сьогоднішній день ніхто по цій справі взагалі нічого не зроблено. За життя Тетяни Гаєвської медики Хмельницької міської лікарні боролися місяць. 19 січня дівчина померла. Після цього хмельницькі правоохоронці відкрили кримінальну справу, каже речниця Хмельницького відділу поліції Світлана Свідерська. По факту смерті відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 115 «Умисне вбивство». В карточці загиблої чітко вказано про те, що коли дівчина випала з 9-го поверху, вона перебувала в нетверезому стані. У відповідь на запитання, чому працівники поліції відкрили справу лише за фактом смерті, а не після падіння дівчини, начальник слідчого відділу Хмельницької поліції Володимир Негуляєв посилається на таємницю слідства. Я не можу це коментувати, оскільки наразі вже триває досудове розслідування, в обсяг якого входять і ті слідчі дії, які проводяться, які були на той час. Я вважаю, що доказова база вона не втрачена, і обставини будуть з'ясовані і доведені громадськості після того, як буде прийнято рішення. І додав, кримінальну справу можуть не відкрити, якщо правоохоронці на місці події під час з'ясування обставин не побачать складу злочину. Надія Драганчук, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.